Слава Господу. Слава Богу, за все йому слава він імеє на это право. Я бажаю поділитися Словом Божим, яке записано в першому посланні апостола Петра. Чому я вибрав це слово? Сьогодні світ перебуває. В невизначеності, сьогодні світ перебуває в тривозі, не знають люди, що буде завтра. І ця тривога вона не обминає і християн. Ми хоч і віруємо, але тривоги і переживання, вони в якійсь мірі торкаються і наших сердець. І читаючи перше послання апостола Петра, воно було написано за обставин, коли було багато трудніше людям, християнам, коли були більш тісні обставини і невизначеність, чим ми маємо сьогодні. І може, в якійсь мірі це слово буде підтримкою для нашої душі. У мене сьогодні Івангелія в українській мові, тому я прошу дехто хто ображається, не ображайтеся, тому що є частина людей, які також хочуть і в рідній мові послухати Слово Боже. Для мене більш доступно читати, і я прошу братів висвітити перше послання апостола Петра. І хто не розуміє української, слідкуйте уважно за текстом. Я буду читати весь розділ перше послання апостола Петра. Петро апостол Ісуса Христа, пришельцям розсіяним у понтії. Галатії, Кепадокії, Асії, і віфінії, вибраним за передбаченням Бога Отця, освяченням духа на послуг і окроплення кров'ю Ісуса Христа благодать вам і мир нехай примножиться. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, котрий з великої Своєї милості. Відродив нас до живої надії через Воскресіння Ісуса Христа з мертвих, для спадщини нетлінної, чистої та нев'янучої, захованої на небесах для вас, яких оберігає сила Божа, через віру на спасіння, що готове з'явитися в останній час. Цьому радійте. Навіть якщо тепер треба трохи посумувати від різних випробовувань, щоб випробувана віра ваша виявилася коштовнішою за золото, що гине, хоч і вогнем випробувана була на похвалу і честь, і славу, з'явленні Ісуса Христа, котрого ви не бачивши, любите, в котрого віруєте. Хоч донині не бачили і радієте радістю невимовною і преславною, досягаючи вірою вашою спасіння ваших душ, про це спасіння розвідували і допитувались пророки, котрі провіщали про визначену вам благодать, досліджуючи, на котрий і на який час указував сущий в них Дух Христа. Спочатку провіщаючи Христові страждання і наступну за ними славу. Їм було відкрито, що не їм самим, а нам служило те, що нині проповідане вам, Духом Святим, через благовісників, посланих з неба, у що бажають проникнути ангели, улюблені, підперезавши стегна розуму вашого, пильнуючи. Майте досконалу надію на благодать, що подається вам у явленні Ісуса Христа. Як слухляні діти, не пристосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за прикладом святого, який покликав вас, і самі будьте святі у всіх ваших вчинках, бо написано будьте святі, бо я святий. І якщо ви називаєте Отцем того, який безсторонньо судить кожного по ділам Його, то зі страхом проводьте час вашого земного мандрування, знаючи, що не тлінним сріблом або золотом викуплені ви від суєтного життя вашого, переданого вам від батьків ваших, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого анця. Призначено ще перед заснуванням світу, але об'явлено в останні дні для вас. Ви увірували через нього в Бога, котрий воскресив його з мертвих і дав йому славу, щоб ви мали віру і надіялися на Бога, послухом істині через Духа, очистивши душі ваші для нелицемірної братньої любові. Постійно любіть один одного щирим серцем, як відроджений не від тлінного насіння, а, не, а від нетлінного, від слова Бога живого, який перебуває по вік, всяке тіло, як трава, і всяка слава людська, як цвіт на траві, засохне трава, і цвіт її опаде. А, але слово Господнє є віковічне, а це слово, яке. Проповідане вам. Слава Богу. Отже, апостол Петро написав це, цей лист, це послання написла, написав церквям Малої Азії в той час, коли вони були підвернуті великим випробуванням. Це було приблизно в 66 році нашої ери. Апостола Павла уже казнили. На віруючих християн, послідовників Ісуса Христа воздвинулося велике гоніння. Це був період тяжких страждань християн. Імпера... Імперський Рим звинуватив е... послідовників Ісуса Христа у кримінальному злочині, у підпаленні Рима. І на християн було, всіх християн було вирішено жорстоко покарати. На християн піднялися гоніння, яких не було від початку. Християн переслідували і на околицях не тільки в, сам, в самому Римі, а по всіх його околицях почалося жорстоке переслідування християн за наказом імператора. У ті часи. В неронових в парках щоночі палали живі костри, то спалювали християн. І як я вже сказав, що апостола Павла вже казнили. А незадовго після написання цих послань і апостол Петро був підвержений також казні, також погиб. Мученицькою смертю постраждав за ім'я Ісуса Христа. І от в такій атмосфері тяжких страждань був написаний перший лист апостола Петра напередодні Його мученицької смерті. Петро цим листом підтримує християн, вказуючи їм на нетлінну спадщину, вказуючи їм на те, що є лучша часть. На те, що Господь приготував для тих, які полюбили Господа. І Він тут каже, що цьому радійте, Радійте не тому, що вас сьогодні казнять, а радійте тому, що ви увірували в Ісуса Христа, те, що Бог вам відкрив, і ви маєте спадщину на небесах. І там в кінці сказано, що всяке тіло як трава, і слава людська, як цвіт на траві, що воно все. Все, все минуче, що воно все нічого не означає, але втішає людей, християн, тим, що в них є нетлінна, нев'януча. Захована на надбесах спадщина, і цю спадщину оберігає сам Господь, сила Божа оберігає цю спадщину, яка захована в небесах для вірних християн. Тут сказано про вогонь, про золото, що, воно, що вогонь випалює золото і воно стає чистим, в натурі золото. Має у собі приміси, і воно не є золотом ще, поки поки воно не пройде горнило, поки його не переплавлять. Але я думаю, що в перших послідовників Ісуса Христа. Не було що випалювати. Якщо стосується до нас, то можливо і потрібно якісь випробування, щоб відсіялося в нас щось непотрібне, але дивлячись на служіння і труд перших послідовників Ісуса Христа, в них, я думаю, не було того, що потрібно було проходити через цей вогонь. Але я думаю, що такий путь Християн. Така, така дорога визначена Христом, тому що е, написано, що мене переслідували і вас будуть переслідувати, і ми знаємо, і історія е, знає, скільки крові святих пролито на землі, скільки, е, скільки божі святі, послідовники Ісуса Христа, скільки їм прийшлося. Перетерпіти, перенести за ім'я Ісуса Христа за свою віру. Тільки були невеличкі пробліски такого, як би затища, де не було страждань, де не було гонінь. Але е, всі обставини вказують, що все воно знову ж повернеться, і дуже скоро християнам знову належить. Е, пройти ці випробування, показати, доказати свою віру на ділі, коли ми слухали тільки браток читав, що соль, якщо соль потеряє цілу, то чим зробиш її соленою?» Головне нам, браті і сестри, не втратити силу, не потіряти силу. Як Христос сказав, що ви є соль землі, що ви є світло для світу, то ем, нам важливо не втратити силу. Як може втратити сіль силу? Я колись читав, що вона може вивітритися, що якщо сіль помістити на вітрах, і через якийсь е, проміжок, я не знаю, який потрібно проміжок часу, вона вивітрується і вона втрачає силу. І також може бути і з християнином. Він може втратити силу. І тоді, що потім робити, як потім перемогти, як потім. Дійти, як протім устояти. Великі приклади є на сторінках святого письма людей, які стояли в істині, стояли в вірі. Ми е, чули на прошлому зібранні, було прочитано про Даніїла. Було е, прочитано, як він відказався від, той, від тих яств, як він. Як ті чотири юнаки положили в серці своєму не осквернятися від царського столу? Я думаю, що їм не було би осудження, якби вони цього рішення не зробили. Але якби вони не зробили цього рішення, не було б тих рішень, які вони приймали далі, то був перше їхнє рішення, і вони встояли в тому, вони утвердилися в тому. І коли прийшла вогняна піч, коли прийшла та переплавка, коли прийшло те випробовування, то вони сказали, три юнаки сказали, що знай, царю, що Бог наш, якому ми служимо, сильний, спасти нас від. Тієї печі. А якщо і не станеться так, то знай цар, що ми не поклонимося. Оце така віра, таке утвердження, надія на Господа. Якщо навіть Господь, Господь сильний оберегти, а якщо навіть і не станеться так, то знай цар, що ми не поклонимося. Дав би Господь нам з вами так. Утверджуватися в святому Слові в надії на Господа, щоб не ослабіла віра наша, коли випробовування приходять до нашої оселі, коли, коли приходять трудності в нашому житті, щоб не поменшила віра наша, а Господь допоможе. Прочитаємо далі Слово Боже в четвертому розділі перше послання апостола Петра з 12. -го. Вірша, улюблені, вогнені спокуси, що посилається вам для випробовування, не цурайтеся, ніби пригоди для вас чужої, оскільки ви берете участь в стражданнях Христових, радуйтеся, щоб із з'явлення слави Його ви раділи і веселилися. Якщо злословлять вас за ім'я Христове. То ви, блаженні, бо Дух слави і Дух Божий спочиває на вас. Ними Він зневажається, а вами прославляється. Нехай ніхто з вас не постраждає, як убивця, чи злодій, чи злочинець, або як той, що втручається у чужі справи. А коли хтось страждає, як християнин, то хай не соромиться. А нехай прославляє Бога за те. Ось так апостол Петро радить, радить е, послідовникам своїм. Улюблений, каже, не чуждайтеся, якщо приходять ті випробовування, якщо страждання за ім'я Ісуса Христа, не чуждайтеся того, не страшіться того, страшіться того, щоб ніхто з вас не постраждав, як злочинець. Страшиться того, щоб хтось з вас не постраждав, як злодій, або як той, що втручається у чужі справи. А якщо за ім'я Христове, то радійте і веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах. Так написано переслідували і пророків, так вірних християн переслідували, і якщо сьогодні за ім'я Ісуса Христа. Можливо, комусь прийдеться переносити якісь утиски, страждання, можливо, хтось залишиться того достатку, який був раніше, то апостол Петро заохочує, щоб в цьому радуватися, тому що за ім'я Ісуса Христа ми маємо і страждати. Нехай Господь. Допоможе, і нехай дасть нам сили. Нехай це слово буде словом підтримки. Якщо за ім'я Христа ми переносимо страждання, то ми блаженні. На да, сьогодні радості мало, сьогодні багато переживань. Сьогодні є тривоги в тому, що може когось звільнять з роботи. Є тривоги, що може завтра чи післязавтра когось не пустять в магазин, чи може щось іще більше. Ми не знаємо, що і як повернеться, як воно має бути. Але Господь не залишить тих, які вірні йому до кінця, які уповають наподаваємо благодать. Я не знаю, чому так. Сьогодні в доми християн вторгається болесть, вторгається смерть, розлука. Сьогодні християни в тривозі і від того. Я не знаю, чому, можливо, на наших косяках немає того помазання святої крові. Можливо, Господь допускає із того, що ми неналежним чином ходимо перед Господом. Можливо, можливо не сповна наше серце придано Господу. Можливо, потрібно сьогодні пепел і речі, як написано, пост і молитва. Можливо, об'єднатися. Обновити сімейні жертовники перед Господом, можливо, плакати і взивати, щоб Господь помилував. Але я знаю твердо, що Господь, що без волі Божої і волосина не падає з голови Його вірних послідовників. Ми співаємо псалом, хто подиме свій взор на Христа на крісті, тот покой. Обрит в полноті. Якщо ми, наші жертвенники будуть горіти, якщо ми будемо бодриствувати, то Господь не залишить по своїм вірним обятуванням. Я бажаю ще прочитати до Євреїв слово Боже, де записано у 12 розділі. Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар і гріх, який легко обплутує нас, і біжимо з витривалістю в змагання, яке призначене нам, дивлячись на Ісуса-засновника і завершителя віри, який замість радості, яка йому належала, витерпів хрест. Нехтуючи осоромленням і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто витерпів таку над собою наругу від грішників, щоб і вам, знемагаючи не впасти духом, щоб і ви, знемагаючи, не впали духом, ви ще не, до, не змагалися до крові, борячись проти гріха. Ось так апостол Павло. Послані до Євреїв каже, ми маємо велику хмару свідків. Скиньмо з себе всякий тягар і гріх, який легко окутує, і біжимо. Біжимо до Господа, до кого нам іти? До кого нам сьогодні іти? До Господа. І на кого нам сьогодні дивитися? каже апостол Павло: Дивіться на Ісуса. Дивіться, який замість радості, яка йому належала, перетерпів хрест, нехтуючи осоромленням і сів по правиці престолу Божого. Подумайте, подумайте про Ісуса, хто витерпів над собою таку наругу від грішників, щоб ви, знемагаючи, не впали духом, щоб ви не впали духом. Багато християн сьогодні падають духом, дивлячись на, на, все, на все це, що відбувається. Ослабіває дух, каже, щоб ви не впали духом. Далі до Євреїв в 10 розділі написано: не втрачайте довір'я, 10-й розділ, 35 стих. Тому не втрачайте довір'я вашого, бо воно має велику нагороду. Вам потрібно терпіння. Щоб виконати волю Божу і одержати обітницю, бо ще небагато, зовсім небагато і грядущий прийде і не забариться, праведний живий буде вірою. А коли хто захистається, не благоволить до того душа моя. Але ми не з тих, що вагаються на погибель, але стоїмо у вірі, на спасіння душі. Поможе нам, Господи, стояти у вірі, не втрачати довіря, тому що воно має велику нагороду, не боятися тих обставин, які сьогодні навколо нас, а піднімати зори свої на Ісуса, на начальника і звершителя нашої віри. Ще небагато, зовсім небагато. Грядущий прийде і не забариться. Праведний буде жити вірою. Зауважте, не грішник буде жити вірою, а праведник буде жити вірою. Хай допоможе Господь нам ходити непорочно, хранити одежі свої, одежі праведності. І не боятися, як написано в Откровенії в другому розділі Десятим стихом. Не бійся нічого, що тобі треба буде витерпіти, будь вірним до смерті і дам тобі вінець життя. Отже, не оставляйте вашого уповання. Ісус Христос, то найкращий друг, Він не залишить. Ми можемо бути невірними, ми можемо нарушати. Вірність, але він вірний. Він від себе зриктися не може. Але якщо ми перебуваємо вірними, то він вірним, вірний своїм обітуванням, і його обітування вони поширюються на кожного, хто вірний йому. Нехай Господь допоможе і благословить нас. Ми ще схилимо коліна свої і вознесемо свої молитви перед лицем, його. нехай Його мир і благодать наповнить кожне серце. Амінь. О слава